This competition is for the best dog of group 9 of the FCI. Наступний конкурс на вибір найкращої собаки 9-ї групи МКФ. Експертизу даного конкурсу проведе наш гость із Італії Паоло Тартара. This competition will be judged by the FCI expert from Italy, Paolo Tartaro. Судійство цього конкурсу буде здійснювати пан Паоло Тартаро з Італії. На ринг приглашається. And we invite the ring participants of this competition. Ми запрошуємо до рингу учасників конкурсу. Пудель малий. Пудель мініатюр. Пудель мініатюрний. Пудель мініамент, пудель мініатюр. Той пудель. Той пудель. Кавалер Кінчарльз Спаніель. Кавалер Кінчарльз Спаніель. Бішон Фризе. Бішон Апуаль Фризе. Бостон Терьер. Бостон Терьер. Китайская хохлатая собака. Чайнис Крестед Дог. Мопс. Де Паг. Бельгийский грифон. Belgian Griffon. Брюссельский грифон. Brussels Griffon. Ци-брабансон. Small Brabant Griffon. Пекинес. Пекинес. Шицу. Шицу. Мальтийская балонка. Мальтиз. Кинг Чарльз Спаниель. Кинг Чарльз Спаниель. Папильон. Континентал, то есть Спаниель Папильон. Фален. Континентал той спаниел фален. Чихуахуа гладкошерстный. Чихуахуа smooth hair. Чихуахуа длинношерстный. Чихуахуа long hair. Японский хин. Чин. Русский той гладкошерстный. Russian той smooth haired. Русский той длинношерстный. Russian той long haired. Это все участники девятой группы. And now we have all the participants of this competition present in the main ring. Отже, зараз на головному ринзі присутні усі учасники цього конкурсу. І дуже скоро ми з вами дізнаємося, хто ж стане дев'ятим претендентом на звання найкращої собаки виставки. Суддя робить попередній відбір. Малий брабанський грифон, мопс, пекінес, бішон фризе та пудель мініатюрний. Та кавалер Кінчарльз Спаніель. Дякуємо всім учасникам.
финалисты 9 группы. Ваши аплодисменты всем финалистам 9 группы. Давайте поаплодируем. Третье место в 9 группе занимает... Third place in the competition for the best dog of group 9 goes to... Третье место в конкурсе на выбор наикращей собаки 9 группы отримує... Тибра Бансон. Small Brabant Griffon. Второе место резервным победителем 9 группы становится... Second place and the title of the vice winner goes to... Второе место отримує... Пудель миниатюрный. Miniature Poodle. Лучшей собакой 9 группы и 9 участником Best in Show становится... Best dog of the 9th FCI group and the 9th competitor for the title of the Best in Show is... Отже, переможцем цього конкурсу стає... Пекінес! Пекінес! Поздравляем победителя и призеров 9 группы и приглашаем победителя 9 группы